О, є, слухай, є. Да, на паузі. Та доставай вже чекушку. Чекушку? Є, друзі. О, це. О, це велика Михайлова. Ніленка, звісно, це така собі Настюха. Дивись, беремо з собою колонку, отаку, бачиш? Пішли, я покажу. Це реально батіскав від Кусто. Ти подивись на це. Вітаю всіх, шановне панство, на каналі про спінінг. Сьогодні ми з вами відправляємось за осінньою щукою. Я сьогодні з цілим колективом. Позаду мене там Анатолій. А ось цей гарний силует – це Екатерина Михайловна. Це Михайловна, Екатерина Михайловна. Сьогодні ми зі спонсорами шампанських вин виїхали на риболовлю, тому у нас сьогодні буде алкогольна рибалка. І, можливо, до кінця риболовлі ми не дотягнемо. Попадаємо штабелями і нам буде плювати. Нарешті я дочекалась нормального виїзду. Кожен раз ми набираємо на риболовлю, блін, ні каплі в рот, знаєте, як то кажуть, остальне не буде закінчувати цю фразу. Наконець-то я дождався. Коротше, є з собою бутерброди. Реклама сьогодні буде майонезів, бутербродів. От, ну і будемо ловити щуку. Ну, насправді я там шуткую частково шуткую. Рекламувати не будемо. Майонез рекламувати не будемо. Сьогодні ще в мене дуже цікава штука з собою. Сьогодні будемо у нас експедиція з Екатериною Михайловною. У мене є дуже крутий такий підводний дрон. Вона мені тут відстрелила воблера, тому мені дуже цікаво його тут поплавати, пошукати і взагалі подивитися на підводний світ, що тут коїться, що тут з рибою взагалі. Ну, думаю, що буде цікаво. Для мене це новинка і, знаєте, такий новий виток в розумінні, не саме в пошуку риби, а розумінні, що коїться під водою, що ми бачимо в ехолоті і що по факту там у нас знаходиться насправді. Давайте одразу розповім по старій схемі, чим будемо ловити. Спускаємося ми з більш дорогих снастей на більш бюджетні. Це від Abu Garcia Max STX. Вона не дуже дорога, вона середнього рівня. Я б навіть сказав би, що вона знаходиться в такому бюджетному сегменті. Лінійна магнітка, тут звичайна лінійна магнітка, але в цій катушці є така невеличка ізюмінка. Дивіться, ну, по-перше, вона по-іншому відкривається. Тут бачите, ось такий ось тут оранжевий ричажок. І саме головне, в неї є ще додатковий такий ричаг. Таку кнопку я не бачив в жодної катушці. Може, там в якихось інших виробниках це вже зустрічалось, але мені поки що не попадалось. Значить, в чому прикол? Прикол в тому, що при включеній цій кнопці, бачите, коли я натискаю на клавішу, вона не фіксується. Тобто в нас іде шпуля на викид, і коли мені потрібно зупинити шпулю, я просто пускаю кнопку. Бачите, вона не фіксується. А в положенні off вона працює як на звичайній катушці. Для того, щоб у нас закрилась шпуля, треба повернути ручку. Можливо, це буде зручно в певних закидах. Сьогодні ми це перевіримо. Ну і взагалі половимо для розуміння, що може ця катушка і чи зможу я вам її рекомендувати чи ні. Вудка в мене гідроспірі, це оновлений до 28 грамів. Ну і що, давайте, тут все просто. Повідки Хардмоно і ось такий воблер від OSP. Так, у нас із Екатериною Михайловною дуже великі сподівання сьогодні все ж таки щось спіймо. Саня, риба! Риба, да? О, риба, нічого риба, собі! Вопрості, не відео. О! Да, Екатерина Михайловна, зійшла, да? Ти що, да? Блін, гачки в мене вогнала. Гачки в мене... Ти щось там зняла, ще ні, походу, не фігурно. Якщо в тебе там включений передперегляд, то... Я так. Катруся тільки що першу... Нормальна це тебе була, Саня. Да. Першу цю зробила. Розкажіть про свої впечатлення. Була нормальна риба, но я її проїбала. Не поймала, зато Санька. Санька спіймала. Коротше, перша клювака вже була, це дуже добре. Зараз все більше стає холодніше. Рибка потихесеньку скатується на ями. Як ви знаєте, з 1 листопада зараз діє вже заборона на відлов риби на зимовалах. Але ми знаходимося з вами на невеличкому болоті
посеред поля. Ну і тут такого поняття, як зимувальна яма, ну воно якби відсутнє. Тут глибини середні 1,5-2 метри і є такі невеличкі приямки до 3-4. От. Тому рибку варто шукати саме вже ближче до цих ямок і сподіваюся, що у нас сьогодні це вийде. Да, о, да, покусане це Екатерина Михайловна джеркін пепер поставила. Молодець. Продовжуємо ми пошуки риби. Все ж таки на подібних водоймах я б рекомендував в першу чергу проловлювати стіну камиша. Якщо ви знаєте, от під очеретом, що є глибина, хоча б там 2 метри, да? Тобто глибока стінка очерета, то в першу чергу необхідно проловити її. Нам сьогодні набагато простіше, тому що нас троє, і вже хто перший спіймає, де спіймає, буде плюс-мінус зрозуміло, де тримається більше рибка. От. Потім можна зайти вже на більш глибокі ділянки і спробувати навіть поджигувати по ямках. От. Озеро невеличке, єдине, що тут погано, що ну, якщо люди звідси забирають рибу, то вона ж тут не поповнюється. Це погано, тому що нам тут попадалися і трьошки, четвірки, але це дуже рідкі екземпляри. В основному тут вважається класна рибалка, коли ти там вполював там кілушку, півторушку, це вже добре. Сьогодні не дуже гарна погода. Як бачите, да, сонце, вітер, ну блін, не люблю я в таку погоду ловити. Найкраще, як на мене, це пасмурно. Так, він вчора був дощ, він каже, поїхали в дощ, да, буде риба ловитися. Да. Я кажу, ні, Сань. Михайловна, я тобі казав, поїхали. Я дала зайку. Поїхали вчора, взяли б з собою би алкоголь, би нормально би зігрілися. Ми мене, сало є. Дощ, сонце, все є, понял? Насрать реально. Да, а ти от не захотіла, зато вчора би клювало. Саня, клювала би вчора і буду клювати завтра. Так, зараз секундочку. От. Слухайте, ну, до речі, від катушки дуже в мене. Да. Приємні дуже відчуття від катушки. Скажімо так, я ловлю от зараз Каті дав свою катушку Spark, і я би не сказав, що там дуже щось там відрізняється в плані там комфорту лову. Там, звісно, вона трошки гарніше так крутиться, бо там 10 підшипників, але от в закиді і ну, в роботі катушки, ну, я не знаю, я не бачу жодних якихось там. От тим от мені подобаються абушки тим, що вони, ну, там, за свою ціну, вони досить непогано зроблені і збалансовані. Тут є окуня? Так, да, полно. Це не на окуні було, бо два рази було. Може. Ну, в тебе воблер такий, звісно, завеликий для окуня. Але прямо по кінчику було видно ударчики, да? Да. Значить, окуню, може, треба поставити менше воблера. Два рази було, раз, потім на слідчій паузі ще раз. Так, зараз будемо з тобою переїжджати, тому що ми дуже довго стоїмо. Дивись, у нас буде така... О, є, слухай, є. Да, на паузі. Я ж тобі кажу, вона там. От бачиш, ти доловив його, і вона активна. Слухай, на паузі, дивись, щучка. Ну? Так, слухай, я послабляю, стою з Катею, розмовляю, послабляю вудку, і в мене сідає щука. А на колій! Ну, похвастатися треба, так, Саня Олексійович? Да. Ну, от бачите, так, дивись, яка вона худа. Це щука. Вона пішла в місці, Саня. Да. Катя сказала, Саня, кинь. Кинь туди, може ти її доловиш, бачите? І я її доловив. Я її все ж таки доловив. Слухай, ну вона так влупарила. Дивись. Ага. Ну, ти розумієш, да, що воблер працюючий? Робочий такий, знаєш. От. Так що, друзі, ось почин є. Я тільки що нив, на нитьо спіймав, тільки що нив, що ми в погану погоду приїхали. Так, що в дощ треба було їхати. Ага, отак от. Це на нитьо, на нитьо. Так, ну що, друзі, ось така, дивіться, ось така чарівна малютка нам відкрила сьогоднішню рибалку, і давай, подруга, пірнай. Зараз ми будемо ловити з такими значними паузами,
Тому що, що цікаво, що ця рибка клюнула саме, коли я розмовляв з Катрусею. А в мене, коли я з тобою розмовляла. Да. Так що бачиш, будемо стояти, базарити, давай базарити. Да? Рішать вопроси будемо стояти з тобою. Ну, доставай вже чекушку. Чекушку, да? Так, все, виключаємо камеру, зараз ми будемо за збитого пити. Ні, секунду, а ми вже розказували про нашу ідею п'яних стрімів чи ні? Ну, колись казали. А що люди писали? Тобі? Казали, клас, ну це ж знайдуться куча народу, які тобі напишуть, що це недоречно, що там те-те-те. Ну, ми, коротше, хочемо, ну, давно вже у нас така ідея, вона ще була до війни, зробити рубрику, як ми з Саньком сидимо, і як бабки обсуждалки, всім обсуждаємо. Обсуждаємо все, так. Да. І п'ємо по 50. Блогерів обсуждаємо, риболовну продукцію і випиваємо. Да. Як ви думаєте, було б класно? А тепер ми трошки це модернізували, щоб під час стрімів можна було зробити донат на ЗСУ. А ось зробили донат, ми Пісюху випили, і будете спостерігати, як ми... які ми будемо, а які оце ми після будемо. 50 грамів. Це я після 100 грамів. Це я після соточки. Да. Так, дивіться, ще прикол мульта зараз покажу, бачите? От ми поки з Катєю стояли, розмовляли, я там жестикулюкував, як тобі таке слово? Коротше, махав руками, а іншою ось просто, бачите, в одну руку ловив. І заброс робив, і повністю от проводочку можна зробити однією рукою. Це дуже-дуже зручно. Наприклад, ви там по телефону собі розмовляєте. Ну, це вже, знаєш, Михайло, це вже вищий пілотаж. Ну? Це вищий пілотаж. І дивіться, і закид теж саме. От однією рукою взяли, туди ляп і поклали, куди вам потрібно. До речі, хочу зараз спробувати саме з цією клавішою половити, що воно буде. О, Екатерина Михайловна, що, маленька щучка. Ого! Не форсуй, не форсуй, ти що, зламаєш челюсть. О, Михайло, ми сьогодні з тобою виступаємо блін, по цим. По крупняку. По крупняку, да. Мало п'єм. Ну? Диви, нормально. Ой, Катя. Ой, Катя, що ж ти робиш? Так, зараз я вам покажу, дивіться, ось ми мене два воблера. Це саме японський Джексон СП-шечка. Дивіться, який гарний. Дуже він теж прикольно грає, є в мене ось в таких двох кольорах. От, ну, зараз думаю, що ось такий в золоті поставимо з вами і трошечки його покидаємо, побачимо. В нашому активі вже є дві рибки і це добре. У нас обновилось програмне забезпечення, я тільки зараз побачив. Бачите, з'явилися ось такі ось кола, які нам показують дистанцію там, до певних місць. Ну, прикольно. До речі, тут треба прошвирнутися, може ще щось нового додали. У нас, бачите, чутливість зараз 100%, 20 кут у нас 20 градусів. Ну, я що помітив, що трошки чутливість вони занизили, тому що раніше мені потрібно було робити чутливість десь там 70-80%, а зараз на 100 стоїть. Так, давайте будемо рухатись вперед і трошки подивимось, що у нас по ехолоту під нами коїться. От. А пізніше ми коли половимо, ми зараз на воді ми зараз півтори години, і в принципі у нас вже рибка якась є, це дуже добре. А пізніше ми обов'язково походимо з підводним дроном, і дуже цікаво буде побачити, що там у нас під водою. Так, ну бачите, да, тут у нас травичка якась є, підйомчик на 2 метри, а звал буде десь отут. З цієї сторони в мене вже карта ж трошки відмальована, бо ми на цьому місці не перше. От, і зараз, бачите, пішов звал. Пішов звал 2,5 метри, 2,7 метрів. От я думаю, що нам потрібно вздовж цього звалу, ось тут 3 метри. Отут ми десь і зупинимось. Воблер я поставив трошки поглибше, ось навіть 3 метри. А ось це, дивіться, в нас досі присутній термоклін. Бачите, на глибині 2 метри в нас термоклін. Це дуже цікаво. О, молодець, Михайловна. Бачите, у нас Катрусик теж
Опа, відзначилась. Відзначилась. Слухай, бачиш, де взяла, Саню, вона... Ну, назвали, назвали. Як я тобі сказав, що тут якраз перед нами якраз оця бровка, поняла, звальна. От, і рибка у нас... Що це просто монстр, Саня. Та це, це, блін, це... на пакет, срочно. Ну, бачите, це Михайловна, це Михайловна. Вже ловить отаких торпед, да, торпеди. Да. Бачиш, і ловиш на один воблер. Ну, я не заморочуюсь, дивіться, все ти писала. Джастін Пеппер. Що, відпускаємо? Не будеш цілувати в засос? Буду. Ну, в засос ні. На, можеш. Якраз це, слышиш, ці як губи, щоб тебе ляпнуло тебе, щоб були губи такі. Так вже не модно, Сань, вже не всі здувають губи, так. Да. Да. Да, вже всі здувають. Все, ну, давай. Давай, подружка, пливи. Ляп. Хлопці, рішення було таке жорстке. Зараз ми придумали все ж таки, ну я придумав, половити трошки на джигу. От, якраз стоїмо ми на ямці 3 метри, і тут навіть є приямок в 4. На воблери над ямкою не клює. Зараз ми переставимось на бровочку, щоб Катруся змогла кидати трошки на мілину. Так, а я зміг спокійно прокидати джигом проловити. От, поставимо зараз перевірені приманочки. Вага тут, я думаю, треба грама так 4, максимум 5, враховуючи те, що у нас є невеличкий вітерець. І ще проджигуємо. Бувають такі періоди, от я до Толіка підійшов. Я тут, до речі, ніколи не був в такої вже пізньою осінню, тому що зазвичай ми пізньою осінню постійно ловили там десь саракашах на Київському морі або виходили на десну. От, тут завжди літом дуже гарно клює на воблери. От, а восени, особливо коли вже холодна водичка, то Толя каже, що треба ще спробувати резину, що бували такі рибалки, коли воблери не працювали і результат давала сама резина. Тому, хлопці, ми зараз це з вами і зробимо. Та трохи нам заважає вітерець швидко придягнути кільця, шнур. Ну, окрім вітерця, ще старість. Слушай, Михайло, я після корони отой, що поняла, що коли там всі боліли, в мене дуже-дуже хворіли, верніше, дуже-дуже сильно впав зір. Раніше я міг попасти в любий отвір закритими очами, а зараз треба цілитися. А зараз відкрити. Михайло, зараз треба цілитися. Якраз, хлопці, дивіться, ось такий фатік в такому кольорі класному, і в нас буде голівочка 6 грамів. Я думаю, те, що потрібно, зараз пройдемо над дном, потім спробуємо ось такі, от це у нас буде в лосі, і навіть от такі приманочки. От. Це типу такі от шайнери, бачите, великі. Так, ну що, давайте будемо пробувати. Можливо, ця вага буде заважка, але все ж таки, враховуючи те, що у нас є боковий вітер, я поки залишусь за нею. А, є в мене ще, дивіться, в цій коробочці ось такий он шайнерок, синенький, і ось такий трьохдюймовий шайнер, бачите, теж в кольорі Патріот. Є, друзі, зійшла, ти представляєш? Так, да. І на джиг, так? Да? На джиг, так, да. Тільки що так лупанула. Отвалилась, да, вона так іменно саме всадила, поняв? Так от прям ляп на джигу. Прям на викиді. Ну дуже така, знаєш, така ляп, ну така дуже була клювака обережна. Да, дивись, Кать. Це ж нова резинка, бачиш? Бачите? Клас. Хлопці, ну ви так не побачите, зараз на іншу камеру. О, дивіться, бачите? Ось порізи. Два клика залишилось. На жаль, рибка зійшла. Ну така була впевнена клювака, але ж бачите, була така тук
Ну, я її відчув. Ну, нічого, продовжуємо. Так, все, підійшли ближче до очерету. У нас 2,80-80 йде бровочка, звал. І під самим очеретом в нас, до речі, ще глибина майже там 2 метри. Вже біля самої стінки 1,5. Це дуже, дуже непогано, дуже непогано. Тому що якраз те, що я вам казав, така достатньо глибока, глибока брава. І от як бачите, зараз в мене такі точечки малюються. Це в толщі води в нас малюється якась біла рибка, але така поодинока. Але вона на 2 метрах. Давайте зараз спробуємо тут поджигувати. Я зараз поставив вже фатик ось в такому кольорі. Це в нас лох. І зменшив вагу до 5 грамів. Перевіримо, що, як у нас буде відзиватися саме на такий монтажик. Є, друзі. О, оце влупила. Влупила. На фетіка, да. Там саме на той бровці, там, де вона в мене клювала, на тій самій бровці. Зараз будемо підводити. Слухай, ну супротив таке. В мене паличка до 12, але ні, це побільше трошки. Да. Це побільше. Це правий, да? Це на воблери не взяли, треба було опустити на дно приймати. Бачите, друзі, ось така рибка на фатіка, на лоха, бачиш? Сіла. Давай йди сюди, маленька. Оп! Ляп, дядя Саша. Вітаю тебе. Да, хлопці, є. Така не супер здорова, ну така грам 600 грам, є. Грам 3 кіло. Да, грам 600 є. Дивіться, он. Бачите, зіжрала фетіка в лосі. Ну це вже приємно, але ця прям, слухай, ця так прям ляснула та кляснула. Ось така от рибуля, бачите у нас. Ну що, будемо зараз відпускати. Зараз ми з Михайловною зробимо пару інтимних фото. Будемо відпускати. І Ленка, звісно, це така собі Настюха. Настюха ще буде рости, підростати. Зараз зроблю фотку і відпущу її. Так, ну що, відпускаємо? Давай, ныряй. Глянь, гарніня. Пішла, все нормально, продовжуємо, все виходить. Хлопці, бачу, ті, що їздять, несанкціоновані тут в нас. Ці, як вони, конкуренти нічого не ловлять, а ми вже спіймали. За нами їздять. Да, ми вже спіймали, на трьох вже 6 риб спіймали. Ось наш рятівник сьогодні. Ну, до речі, на зелений теж були клюваки, але на зелений не засіклася і більше не хотіла. Враховуючи те, що дуже яскраве сонечко, все ж таки вирішив ось такий колір поставити. До речі, він в ультрафіолеті. Чому от саме працює масло, лох? Він в ультрафіолеті дуже-дуже відрізняється по своєму кольору. А зараз якраз та ситуація, коли приманочка йде в толщі води, то вона взагалі по-другому виглядає. Коли глибинка невеличка, вона виглядає так само, а коли вже в нас там 3 метри, то під сонячними променями ця приманка змінює колір на такий, знаєте, такий насичений, більш яскравий колір, ніж він є ось такий. Це, до речі, в мене Angry Baits Fetix в розмірі 3,8. Є, Саня, риба. Є, да? Ох, о, нормально. О, Михайловна. Михайловна затвічила. Молодець. Сань, чуть було трошки більше. Сань, це велика, Сань. Ну, не прям ти так перелякана велика. Прям ти з таким переляком. О, це велика, Михайловна. Саня, вона просто по таким якось по таким кутом, і мені показалося, що от така голова. Голова. Саня, це велика. Ну, бачиш? Блін, ну, косить мені цей воблер. Ну, скажи, та, слухай, ну, косить, ти мені просто повернула в нього віру. Мені дуже подобається реально, як він працює, але, ну, я ж тобі кажу, що якось так сталося, чи я просто не попадав на, я, може, не попадав на кльов. От, якось так сталося, що в нього, в мене якось була там якийсь вихід риби. Бачиш? Бачу. Тебе там такий ширик стоїть, що, блін, риба кажеться менше, ніж вона є. Ось так, все. Ну, я сьогодні вже рибу вимастив мільярд раз, верніше руки повимазував. І дивись, Михайло.
Тут є монстри. Ні, це не монстри, це або сітка. А, це від сітки. Або слід? Сітка, або тільки що, коли вона клюнула, об шнур вона це собі зробила. Офігеть. Коротше, все, давай, випускаємо. Так. Да. Не будеш цілуватися? Буду. Муа. Блін, боюся з нею сильно цілюватися, тому що знаєш, як... Моркинуться, я ж тримаю. Да. Але без мене це не роби. Хорошо. Домовилися. А Сашку взагалі казав, скажи, що якщо колись спіймає Мазуренка щуку, що він там взагалі ні, це не карп. Туди не може. Пальцем в рот не пхати. Не пхати. Давай, пливи. Блін, Сань, ну це просто. Слухай, це у мене третя риба, правильно? Так, да, третя і риба. І одна зійшла. Да. І все на один лобо. Третя риба вже. Та навіть не міняю його. Так. Не буду, в принципі. Все. Як кліє, то що міняти, все, правильно? Я вам залишу посилання на цей воблер. Так у тебе ж таки є. Є, але я, бачиш, я зараз хочу поджигувати. Я просто, ну, пацанам залишу посилання, що дійсно зараз вони там не дорогі і вони дійсно працюють. Бачите, навіть Катя ловить. 200 чим-то гривень. Катя, не в мінус тобі, що я кажу, навіть Катя ловить. Я маю на увазі... Я так і думаю, що якщо вона піймала, то я точно. Я маю на увазі, що дівчина ловить, значить супер риболови, хлопці теж можуть спіймати. А, і зійшла, поняла. Ні. Ілі ні, зійшла. Ні, щось є. А, воно просто маленьке. Поняла. Так, ну бачиш, поставив джеркін пепер і пішла, так? Да, так, слухай, а я, блін, туди-сюди, думаю, то є, то нема, бачиш, а бачиш, що нема? Ти диви, як... На тарелочки також працює. Так, да, так одразу, бачиш? Клас. Опа. Опа. Рибка є. Вийшли ми з Катрунею трошки перекусити. Ну, вона біжить. Біжить вже на чай, да? Михайло? Давай, як школьниця, ото стрибай. Бач, не така. Це, слухай, не така ти стара, що стрибаєш, як козлик отой. Коротше, тільки не кажіть, що я знов херовий повар, бо в мене є ось такий, бачите, ось такий гарний. Холодний. Холодний, да, бургер. Дивись, беремо з собою колонку, отаку, бачиш? Пішли, я покажу. Пацани, це в нас буде цей Жаків Кусто. Так, зразу кажу, що це не я, це я не багатий, мені дали. Я попросив у хлопців, мені просто дуже цікаво подивитися, як ця штука працює. Ось така штука, фірма Часінг називається. Це мені друзі мої люб'язно надали таку штуку. Ну дивіться, це реально батіскав від Кусто. Ти подивись на це. Дивись. Коротше, хлопці, коротко. Часінг М2. Що це таке? Значить, це підводний дрон, який розвиває швидкість під водою, розвиває до 1.5 метра за секунду. Ну, тобто це достатньо непогана швидкість. Він може плавати на глибинах до 100 метрів, тобто на 100 метрів він занурюється, йому пофігу там ці всі сольона вода, пресна вода, тобто ну, всюди він може плавати. Запас ходу в нього 4 години, знімає в 4К, в нього є ось такі LED, як в мене на джипі, круті такі. Але це не білет, це просто LED. Значить, яскравий з них аж 4000 люмін. Це, блін, як краще, ніж на деяких тачках ближнє світло. От, до нього йде пульт окремий, і це все підключається до планшета або до смартфона. І, в принципі, суть така керування цим дроном, як, наприклад, з звичайним дроном від DJI, який ви можете там літати або
не літати, а скидати там на всяких свиней там подаруночки, які роблять тут бух. Цим нічого не скинеш, да. Єдине, знаєте, єдиний який мінус, на сьогоднішній день, я думаю, що немає технології, яка може передавати бездротовий зв'язок під водою. Тобто ви знаєте, що Wi-Fi, там всілякі блютузи, радіочастоти, вони під водою не працюють. Тому цей дрон, він у вас до пульта підключається саме по кабелю. Кабель там такий на вигляд як мотузка, і він ще працює як страховочний кабель. Так, є незручності, але от, наприклад, в стоячих отаких водоймах, не дуже закаряжених, можна сміливо його використовувати, наприклад, там на Київському морі або в будь-яких водоймах, там, де нема сильної течії, такої, знаєте, повальної закаряженості. Значить, виглядає все отак. Ось такий дрон. Для мене це буде перше знайомство. Я вчора тільки вдома підключив його, просто щоб до смартфона розібрався, бо інформації ніде ніякої немає. Ось такий в нього йде кейс. Це такий, знаєте, типу вспенена така штука, дуже легка. І з цієї сторони, в нього, зараз покажу, в нього є зарядка, є ось такий, бачите, пульт. Сюди ми підключаємо смартфон. І ось бабіна, бачите, ось така бабіна, як мотузка, бачите? Така бабіна, тут 100 метрів дроту. Ну і завдяки цього дроту ми зможемо зараз його занурити. Ну і йде ось така зарядочка. Ось така зарядочка, там літіони акумулятори. Не пам'ятаю, сказав я чи ні, він знімає в якості 4K, 60 мегабіт, плюс там освітлення, плюс там багато ручних налаштувань є. І є ще в нього фотозйомка. Це все можна вмикати ось тут на клавішах, тут є окремі клавіші. І дуже прикольна фішка, але в мене її немає з собою, але може вона десь тут всередині, ну то ми потім подивимося. В нього є ще така клішня. Це така роботизована клішня, якою цей дрон може підіймати ваги до 12 кілограмів, якщо я не помиляюсь, 9 чи 12 кілограмів. Підплили, побачили якийсь там скарб або втоплений чийсь спінінг, або чийсь воблер, схопили і тікати одразу. Тому ми зараз з Михайлом об'являємо не розпаковку, а експедиція. У нас буде зараз експедиція в стілі Кусто. Ух ти, блін, ну виглядає це. Бачиш? Так, треба тепер цей. Михайловна, давай ми зараз тут треба ці кабеля. Ви бачите, що робиться? Ух ти, які прожектори, йо-моє. Як виглядає людина, яка тільки що викинула воду 5 тисяч доларів, так? Ух ти, блін, ну виглядає це. Бачиш? Зараз ми його вмикаємо. Так, все. О, все. Так, зараз ми його будемо заглиблювати. Так, це взад-вперед, а оце вниз-вверх. Все, побачив. Пішов канат. Так, і включаємо світло. Все, експедиція закінчилась, так і не почавшись. Верніше, почавшись, не змогли ми знайти рудру. Да, Михайло? Да. Було б більше толку, якби я тебе закинув у воду. Дав би тобі маску, ласти, трубку, там всі діла. Спробую десь ще на піщаному дні попірнати, дуже цікаво подивитися. Може трошки пізніше, щоб водичка стала ще більш прозоріша, так?
От, і буде, я думаю, що цікаво. Потім... На Дніпрі під мостами, Саня, там. Да, да, головне да. Не знайти якогось там... Утоплення? Да. От потопу, як правильно? Утоплення? Втоплення. Втопився. Втоплення. Втопленника, щоб не знайти. Коротше, треба ще спробувати десь на Дніпрі, трошки водичка у нас буде попрохолодніша, може там прозорість буде більша, і обов'язково я вам познімаю, щоб ви побачили, як воно все це під водою. Ну, мені, наприклад, дуже цікаво, сьогодні поганяв, воно так літає, дуже швидко, скажи. Я не встигала той кабель скидати. Так, дуже прикольно. Так, все, вам подякував, ми непогано половили, на Катрусю швидко всі підписалися, хто ще там не підписаний, лайкост Каті втулив. Мені лайкос втули, теж підписалися, підтримуємо, розвиваємо український контент разом і побачимо вас на наступному. Пока.